Дуже дякую тим, хто все ж таки прийшов сьогодні до нас, не дивлячись на спеку. І сподіваюся, що ми зможемо цікаво розповісти про результати нашої роботи. Я, про всяк випадок, представлюсь. Я завідувач відділу Далекого Сходу, Віктор Кіктенко. І тут зі мною присутні автори колективної монографії, яка отримала назву «Китай очима Азії». Відділ Далекого Сходу працював над цією темою 2 роки. І результатом стала ось ця книга, яку можете побачити і прочитати, я сподіваюся. Тема «Китай очима Азії». Про що йдеться? Останніми роками, можна казати, там, за останні десятиріччя, Китай суттєво змінився. І йдеться про те, не тільки про те, що це друга економіка світу, а країна, яка почала опікуватись тим, який є її образ. І ми бачимо на сьогодні те, чого раніше нікого не було в новітній період історії, це зростання так званої м'якої сили. Цікаво, що наприкінці 90-х років відродилися досить старі концепції, одна з яких має назву «Китайська загроза», і вона існувала наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, як «жовта загроза». Цікаво, що як тільки країна почала набирати там обертів, потужностей і стала суттєвою у світі, відродилися і ось такі концепції, які сприймали Китай як загрозу. Потрібно сказати відразу, що дійсно практично в кожній країні, і ми це побачили в своїх дослідженнях, є такі уявлення в тому чи іншому вигляді. Тобто, звичайно, сила завжди сприймається не тільки як позитивна, а якісь ризики та виклики. Тема, цілі, які ми ставили на меті в цій роботі, це показати на прикладі насамперед країн-сусідів, як сьогодні ця країна, практично вже наддержава, сприймається в ЗМІ, в елітах, що змінилося чи не змінилося. І результати дійсно, вони, на мій погляд, досить цікаві. І читання цієї книжки може бути дуже цікавим для тих, хто навіть не займається спеціально Китаєм, тому що ми можемо побачити, як один і той самий об'єкт, одна і та сама країна, зовсім по-різному сприймається в різних культурах. І по-різному формуються ті чи інші дискурси відносно зображення країни велетні. Перший розділ, який написано мною, він присвячений саме тому, як сам Китай сьогодні себе позиціонує і як він відповідає на ці виклики і щодо загроз, і розвитку м'якої сили, і того, як він опікується тим, як його сприймають. Це головні концепції зовнішньої політики Китаю, це концепції, пов'язані з ідеями багатополярного світу, це ідеї, які пов'язані з ідеями не протистояння, а гармонійного розвитку. Тобто ми бачимо на рівні риторики і дискурсів, які формуються офіційно і у мозкових центрах, того, як Китай пропонує певні варіанти того, щоб його розширення суттєве до глобального рівню все ж таки залишалося і сприймалося не як виклик, а все ж таки як співробітництво. Далі, вже на конкретних прикладах, ми поговоримо про те, як це відбувається в окремих країнах. Відразу скажу, що, звичайно, не можна охопити всю Азію, і це вибірковий погляд окремих країн. Проте, все ж таки, мені здається, що завдяки різним прикладам можна буде побачити цю різницю у сприйнятті Китаю сьогодні. Другий розділ – це розділ, написаний старшим науковим співробітником Вікторією Мусійчук, він присвячений В'єтнаму. Вікторія – в'єтнаміст, і ось вона показала на прикладі В'єтнаму, медіа в'єтнамських, що відбувається там сьогодні. Прошу. Мій розділ називається «В'єтнамське бачення Китаю. Досвід асиметричного сусідства». Отже, асиметричне сусідство, коли дві сусідні країни значно відрізняються одна від одної, не лише за розміром території чи кількістю населення,
але й в економічному плані, науково-технічним особливостям та іншим. І як же от дві країни в таких, якщо можна так виразитися, в різних вагових, перепрошую, різних вагових категорій, як вони співіснують і як от В'єтнам саме бачить Китай. Відомо, що в історичному плані між двома країнами відносини складались зовсім по-різному. Від відкритої ворожнечі, від завоювання Китаєм В'єтнаму до подальшої близької дружби в рамках соціалістичного табору. І в наш час ці відносини складаються теж досить неоднорідно. Відомо, що як мабуть, між будь-якими країнами-сусідами існують деякі проблеми, зокрема, в демаркації кордонів, проблеми островів Південно-Китайського моря і таке інше. В той же час дві країни регламентують дружні відносини, партнерські, і намагаються підтримати їх. Отже, наше дослідження ґрунтувалося на розгляді медіадискурсу, а також політичного дискурсу і частково наукового. Одразу хочу зазначити, що результати розгляду цих трьох видів дискурсу неоднорідні показали висновки. Зокрема, якщо з політичного, мабуть, легше почати, в історичному контексті ми розглядали з 50-го року, коли були встановлені дипломатичні відносини між В'єтнамом і Китаєм, і до сьогодні. Звичайно, теж політичний дискурс змінювався. Якщо говорити про сучасний політичний дискурс В'єтнаму щодо Китаю, то в основному це дуже виважені такі позиції, що дві країни мають дружити, підтримувати партнерські відносини в усіх сферах діяльності. І дуже рідко бувають такі заяви більш різкого характеру, зокрема, можна простежити це в 2014-2015 році, коли було загострення з китайською платформою, яку поставили в шельфі недалеко від В'єтнаму. От. А в основному ж ці всі вислови достатньо коректні і м'які. Зовсім по-іншому в науковому дискурсі це простежується, коли зараз відбувається деяка переоцінка, зокрема, історичних процесів і в більш критичного погляду на Китай. А мас-медіа показує весь спектр поглядів від надзвичайно позитивних, з високою оцінкою економічних потуг Китаю, науково-технічного прогресу, освітніх можливостей, захоплення китайською культурою, таке інше, до відкрито ворожих, коли люди висловлюють своє невдоволення політикою сусідньої держави, не хочуть мати таких близьких стосунків, як пропагується це на офіційному рівні. В дослідженні одного в'єтнамського науковця, коли він говорив про роль Китаю для В'єтнаму, він казав так: Китай – це великий вчитель, близький друг і небезпечний ворог. І от можна сказати, що цей вислів, дискурс мас-медіа покриває повністю. Там є все і про дружбу, і про ворожість, і про вчительство, тобто все це є. От. І під час нашого дослідження не можна було уникнути таке проведення деяких паралелей між україно-російськими відносинами, тому що теж асиметрія в відносинах спостерігається, і так само з одного боку в інший, з близької дружби і братерства до відкритої ворожості. Звичайно, в цій книзі ми про це не писали, тому що це виходить за рамки мети дослідження. Однак допитливий читач, думаю, сам для себе зможе зробити висновки. Взагалі, на мою думку, Україні варто би більше звертати увагу на досвід азійських країн, і, зокрема, В'єтнаму, в тому, як він вирішує і внутрішні деякі виклики, і зовнішньополітичні стосунки, як будує. Зокрема, як В'єтнам підсилює свою роль по відношенню до гіганта Китаю. Він об'єднується з країнами регіону, це спільнота АСЕАН Південно-Східної Азії,
Так само Україна зараз хоче приєднатися до спільноти європейської, щоб теж підсилити свої позиції. Однак В'єтнам вже є членом АСЕАН з 95-го року, а ми лише на цьому шляху. То чому б не вивчити цей досвід і, можливо, не застосувати десь його? Ну, такі коротенькі висновки. Дякую за увагу. Дякую. Наступний розділ, третій, написаний старшим науковим співробітником Сергієм Капрановим. Він присвячений Японії, японському погляду. Даю слово. Дякую. Мій розділ присвячений місцю Китаю в японському дискурсі паназіатизму. Річ в тім, що якщо ми говоримо про місце Китаю в японському політичному дискурсі, то це в першу чергу йдеться саме про паназіатизм, про паназійський дискурс. Причому слід одразу зауважити, що у нас існує певний такий стереотип ще з радянських часів, що паназіатизм, особливо в японській версії, це виключно така агресивна імперіалістична ідеологія. Насправді паназіатизм – це, скажімо так, певний дискурс, певне спільне поле, де висловлювали свої ідеї різні мислителі. Серед паназіатистів можна знайти як лібералів, так і консерваторів, як правих, так і лівих, як там націоналістів, імперіалістів, так і повних, скажімо, їхніх опонентів. Марксистів, буддистів, там були люди всіх можливих, скажімо, частин ідейного спектру. Важливо, що зі зрозумілих причин проблема Китаю була центральною для японського паназіатизму, починаючи від його зародження в епоху Мейдзі, і залишається в ньому центральною до сьогоднішнього дня. І, зокрема, центральною була завжди проблема модернізації Китаю. Причому проблема ця розглядалася в різному ракурсі, розглядалася з різних підходів, і можна виділити в цьому плані кілька моделей модернізації Китаю, які мали місце в японському паназіатизмі, і, відповідно, різне бачення ролі Японії в цьому процесі. Найпершою, очевидно, була модель, характерна для ліберальної думки доби Мейдзі. Це модель розвитку рівноправних стосунків з Китаєм і модернізації в Китаю за взірцем реформ Мейдзі, тобто такою от м'якою модернізацією. Її змінила уже на початку ХХ століття і включно до 30-х років домінувала модель, яку можна назвати умовно консервативно-революційною, тобто це ідея модернізації з опорою на традиційні цінності, водночас з модерною індустріальною плановою економікою. Причому в найбільш радикальних своїх формах, як то у Китаїкі, наприклад, ця модель передбачала революцію не лише в Китаї, а і в Японії, оскільки прихильники такого радикального підходу вважали, що Японія не готова до вирішення тих задач, які вона має розв'язати в цьому процесі. І це передбачало, власне, активну участь багатьох японських паназіатистів в Китайській революції, активне співробітництво їх з Сунь Яценом та іншими китайськими революціонерами. Нарешті, третя – це військово-бюрократична модель, яка стала панівною з 38-го року, починаючи 1938-го і по 45-й. Це модернізація під протекторатом Японії, сформульована в широко відомій концепції великої східноазійської сфери спільного процвітання. Нарешті, наприкінці 20-го, на початку 21-го століття ситуація кардинально міняється, і японські
прибічники ідеї інтеграції і солідарності азійських країн вже мають рахуватися з тим, що модернізація Китаю відбулася як факт. Тому на перший план виходить проблема співіснування двох лідерів. І от проєкт східноазійської спільноти, в якому беруть участь представники на найвищому рівні Китаю, Японії, країн Південно-Східної Азії, він є от таким сучасним варіантом цього паназійського проєкту в сучасній Японії. Дякую за увагу. Дякую. Наступний, четвертий розділ, написаний провідним науковим співробітником Інституту сходознавства Іваном Трощенко, присвячено теж важливій темі приклад того, як Китай сприймається в Центральній Азії сучасною мовою, на прикладі казахської спільноти та Казахстану. Прошу. Так, тут треба спочатку зазначити, що казахська етнічна спільнота в КНР за різними підрахунками нараховує від 1,5 до 2 мільйонів осіб і є найбільшою за межами Казахстану. Проживають ці казахи переважно на теренах Сіньцзяно-Уйгурського автономного району КНР. В Казахстані інтерес до китайських казахів, казахів Сіньцзяну, ніколи не згасав, і їхнє теперішнє становище є важливим критерієм, за яким Казахстан сприймає та оцінює свого могутнього сусіда. Отже, цікаво було проаналізувати, як розглядає казахстанська сторона національну та регіональну політику КНР от щодо саме казахів Сіньцзяну. Отже, сучасні казахстанські наукові розвідки та медіатексти побудовані переважно на польових дослідженнях, опитуваннях та інтерв'ю з китайськими казахами та оралманами. Оралмани – це казахи, які переїхали до незалежного Казахстану, починаючи з 90-х років, відповідно, як він постав. І цей процес триває досі, тобто вже десь близько мільйону таких от казахів облаштувалися в незалежному Казахстані. 14,3 з них – це казахи, які переїхали з Китаю. Отже, серед тем, присвячених казахській спільноті в КНР, казахстанських, відповідно, публікаціях, їх можна умовно розбити на кілька тем. Одна з тем – це збереження мови та традиційної культури китайськими казахами. Друга тема – це успішне функціонування казахськомовних ЗМІ в Сіньцзяно-Уйгурському автономному окрузі, ну і в Пекіні також є відповідні медіа. А також соціально-економічні зміни та загроза асиміляції казахського етносу ханською більшістю. Відповідно. Отже, казахстанські експерти позитивно оцінюють культурну політику КНР. Щодо казахів підкреслюється, що, по-перше, ця політика спрямована на рост та підтримку національних кадрів, а по-друге, на глибоке інтенсивне дослідження казахської спадщини, зокрема традиційної медицини, фольклору, музики, народного декоративно-прикладного мистецтва. Також позитивну оцінку має патерналізм китайської держави щодо казахів, соціальна політика останніх років, а також факт присутності казахів в органах місцевої влади в національних автономіях Сіньцзяно-Уйгурського автономного району. Успішним вважається функціонування казахськомовних ЗМІ. В Сіньцзяні тут підкреслюється насамперед, що вони повністю фінансуються з бюджету. По-друге, що їхня кількість неухильно зростає, ну і відповідно зростає кількість казахського, зростає казахське мовлення казахською мовою на теле- та радіоканалах. Теж насамперед Сіньцзяно-Уйгурського автономного району. Отже, казахстанські експерти, коли оцінюють становище казахської громади, найбільше захоплення в них, як я вже казала, викликає збереження традиційної культури китайськими казахами. Таким чином, в Казахстані китайські казахи позиціонуються як справжні казахи, такі, як належать. Ну, це взірець, до якого там слід прагнути. Ще підкреслюється їх працьовитість. Це отак, от на відміну від етнічних казахів, які живуть в Казахстані, вважається, що китайські запозичили таку рису, притаманну китайцям, як працьовитість.
Відповідно, вже коли оцінюються зміни, які відбуваються з традиційним казахським господарством внаслідок китайських реформ останніх часів, тут ці оцінки вже набагато стриманішими виглядають, оскільки з одного боку китайська традиційна культура та форми господарства ніби мають солідну державну підтримку та розвиток, а з другого боку виглядає, що під загрозою опиняється така одна з засад китайського, казахського традиційного господарства, як кочове господарство. Тому модернізація Сіньцзяну в якихось аспектах виглядає як загроза мові та культурі останніх намадів, як казахстанські дослідники називають китайських казахів. Отже, дійсно, казахське кочове господарство перебуває під певною загрозою, оскільки воно втрачає звичне середовище та землі внаслідок туристичного та промислового розвитку Сіньцзяну. Відповідно, тут дослідників і журналістів Казахстану непокоїть також такі факти, як теж це фактично елементи модернізації, як зростання кількості двомовних шкіл, цей процес розпочався з початку 2000-х років, і зростання китайського населення в самому Сіньцзяні. Отже, якщо подивитися на більшість публікацій, то їм притаманний такий настрій, що єдиним виходом з цього становища є сприяння переїзду більшості китайських казахів до Республіки Казахстан. Проаналізовані медіатексти також торкаються весь час проблеми аралманів, тих, хто повернувся, і закликають державну владу Казахстану полегшити отримання таким казахам казахстанського громадянства і покращити їх перебування і вкоїнення вже в Республіці Казахстан. Дякую за увагу. Дякую. Завершальний п'ятий розділ написано молодшим науковим співробітником Дмитром Марковим. Це буде погляд з Гімалаїв на прикладі Непалу. Прошу. Отже, останній розділ присвячений сприйняттю Китаю у сучасному Непалі. Формування сучасного і в сучасному Непалі образу Китаю не можна розглядати окремо від тих водночас сучасних проблем і серйозних змін в Непалі кінця 20-го, початку 21-го століття. А з іншого боку, не звернувшись до історичного бекграунду. Щодо сучасних проблем, то в 90-х роках і до 2006 року, близько 10 років, країна пережила громадянську війну, яку очолили ліві сили, і досягнувши в кінці 2006 року компромісу, ці ліві сили, які згуртували значну частину населення, змогли увійти до парламенту і навіть очолювати країну, що відбувається і зараз. Прем'єр-міністр Непалу представляє комуністичну партію Непалу Маоїстську. Невирішення багатьох соціальних і політичних проблем в країні, яка тільки в середині 20-го століття відкрилася до світу, хоча була незалежною, і проблема кастовості, дискримінації і так далі, посилили ліві ідеї. Тому важко заперечити те, що більшість непальських лівих до КНР ставиться цілком доброзичливо. Більше того, навіть хотіли б бачити КНР своїм союзником. З іншого боку, тут зіграло роль і традиційне непальське ставлення скептично до Індії. Непальські націоналісти, які на початку 21-го століття цілком сприйняли і деякі ліві ідеї, чи могли до них навіть компромісно ставитись, були занепокоєнням тим, що протягом всього 20-го століття Індія домінувала економічно, культурно і політично над Непалом і в Непалі, починаючи ще від British Raj, колоніальної Індії. Тому вони також підтримали цю незалежницьку політику Маобаді, непальських маоїстів, які сказали, що насправді Індія – це імперіаліст, який пригнічує, а до Китаю ми майже не звертались, хоча незалежна держава
і маємо на це право. Безумовно, традиційна непальська стратегія виживання, як лавірування між двома гігантами, яку пов'язують з одного боку ще з королем Манадевою, це 5 століття нашої ери, з іншого боку з королем Прітхінараяном, це 18 століття, це створення сучасної непальської держави, вона також популярна. І тому що все ж таки цивілізаційно, культурно Непал більше пов'язаний з Індією, як частина Південної Азії. Все одно частина суспільства співчуває зближенню з Китаєм. І одна з причин, окрім зростання лівих ідей, окрім того, що уряд очолили Маобаді, це і те, що насправді в соціально-політичному дискурсі, навіть в таких певних культурних процесах і формування культурного образу, Індія зайняла занадто багато місця. І тому, коли виникла ось ця кризова ситуація, і до того ж змінилися певні і етнополітичні, етнокультурні ситуації, да, і тому це місце Індії, принаймні частково, зайняв Китай, з яким до того відносини знаходилися більш нейтральними, і в Китаї в якомусь смислі, як пишуть самі непальці, лишався невідкритим для них. Навіть не дивлячись на те, що вони ще в часи імперії були васалами, відправляли свої дениченні місії, не дивлячись на те, що він Непал ще в 50-х роках визнав КНР і відразу встановив відносини дипломатичні в 55-му році. Це було життєво необхідно для гімалайської країни. Але справді, починаючи з 50-х років і до 2000-х, Індія домінувала і в культурі на всі 90%. Тому для того, щоб навіть врівноважити і таким чином відстояти незалежність свою, як заповідав непальцям їх король-засновник, що лавіруйте, тому що будете розчавлені, це лишається актуальним. Важко заперечити, що в сучасному Непалі образ Китаю, ну, він стрімко формується, дуже важливий для непальців. Більше того, це нам розповідають і ЗМІ, і форуми, в принципі, дискурс соціально-політичний і в Непалі, що Індія – це загроза південна, а от північний сусід – це наш другий товариш, який допоможе нам розвиватись. Дякую за увагу. Дякую. Ну і ще раз в якості висновку, як ви бачите, тут ми маємо приклади з південної, південно-східної країн, як сприймається Китай в цих регіонах. Повторюю, що, звичайно, не можна було охопити весь спектр, але принаймні те, що вдалося зробити, це показати ось цю різницю і особливості того, як одна країна по-різному сприймається в різних регіонах. Додам, що, ну, на жаль, тиражі наклади книжок наукових невеликі, проте з понеділка можна буде завантажити у свободному доступі на сайті асоціації текст монографії, ознайомитись, прочитати. І я сподіваюся, що надалі і наш відділ, і інші науковці звернуть увагу на те, на ту особливість, як існують певні образи країни, на прикладі Китаю, і, можливо, в Україні. Так? Далі, якщо є питання, ми могли б відповісти на них. Прошу. У мене запитання до Івани стосовно Казахстану. Скажіть, будь ласка, яким чином казахська діаспора грає роль в Сіньцзян-Уйгурському регіоні з точки зору сепаратистських тенденцій? Тому що це один із регіонів, який найбільш небезпечний для керівництва Китайської Народної Республіки з точки зору відцентрових якихось рухів. Дякую. Так, я зрозуміла питання теж. Дякую за нього. Казахська етнічна спільнота в Сіньцзяні, вона виступає певним осередком стабільності в цьому
аспекті, от в очах щонайменше китайського керівництва. Навіть дослідники вважають, що китайська влада свідомо протиставляє казахів уйгурам, бо за статистикою, власне кажучи, казахи треті за кількістю населення от у Сіньцзян-Уйгурському автономному районі, відповідно, перше за кількістю залишаються уйгури. Потім вже з незначним відставанням йдуть самі китайці, кількість яких зросла, відповідно, разюче зросла в рази, починаючи з середини минулого століття. Отже, щодо настроїв уйгурів всім відомо, наскільки вони кардинальні. Казахи дуже помірковані в цьому питанні. І от з огляду на це, насамперед тому, вони широко представлені в органах місцевої влади. Тобто вважається, що казахів призначають і більше, і спокійніше на такі на якісь відповідальні посади, ніж уйгурів. От саме тому, що впевнені в їхній лояльності. Бо, власне кажучи, якихось сепаратистських настроїв вони відповідно не можуть відчувати. Якщо вони хочуть бути зі своїми кревними, вони спокійно можуть емігрувати до Казахстану. Зараз є така можливість. Відповідно, хтось цією можливістю користається, для кого етнічні мотиви є першочерговими, відповідно. Більше ще залишається в Китаї, оскільки, звичайно, рівень життя в Сіньцзян-Уйгурському автономному районі, він зі зрозумілих причин кращий, ніж в Казахстані. І коли такі казахи приїжджають до Казахстану, вони стикаються з багатьма труднощами. От цікаво, що одна з труднощів, яка на них очікує, це те, що вони не володіють російською мовою. Тобто, коли вони опиняються в Казахстані, вони не можуть знайти собі роботи. Особливо, коли це робота якась там на якихось нижчих щаблях, то взагалі без російської мови вони залишаються зовсім безпорадними. Тобто там, наприклад, лікарі тибетської медицини змушені десь там торгувати на ринку там тощо. Тобто багато буває таких моментів. Так що так, казахів, звичайно, якщо йдеться про перших секретарів можливих партійних осередків, звичайно, це китайці. Це ханці, але казахи також представлені в органах місцевої влади, їх можна зустріти у прикордонних військах, тобто влада їм певним чином довіряє. Казахи так відрізняють себе все ж таки від уйгурів, підкреслюють, що вони менш набожні, що вони більше цінують освіту, тобто певні такі відмінності є, хоча 300 тисяч уйгурів мешкають в самому Казахстані. В них, відповідно, вони співчувають уйгурам, які в Сіньцзяні, і мабуть, ця громада більш радикально налаштована, ніж самі казахи Сіньцзяну. Якщо можна, я додам один момент, не пов'язаний з казахами. Справа в тому, що коли ми говоримо про сепаратизм, то там потрібно говорити не про етноси, а про рухи. І головною загрозою там є Талібан. І до Талібану можуть ходити будь-хто, там казахи, уйгури і таке інше. І якщо існують якісь певні проблеми, то вони існують насамперед між Пакистаном та Китаєм. Хоча Пакистан постійно говорить про те, що вони не підтримують там Талібан, не готують, і вони до того там не дотичні. Але все ж таки це питання рухів ісламських. І вони, як відомо, насамперед не етнічні. Хоча дійсно там існує в Сіньцзяні уйгурський сепаратизм, але на сьогодні те, що ми знаємо, бо інформації небагато про це, все ж таки головна загроза – це Талібан або інші якісь ісламські рухи, наприклад, ісламська держава так само, да? А не казахи чи уйгури, як там етноси. Це як на додаток. Ще питання? Прошу, пане Василь. Ви не почують вас. Тут є. Дякую. У мене питання, мабуть, буде до пані Вікторії і пана Сергія. У вашому виступі я почув, що ви проаналізували політичний аспект, науковий аспект і медійний. Так? Тобто бачення цього. Дискурс. Ми знаємо, що в таких країнах, як там Китай і В'єтнам, це три сфери життєдіяльності держави, які не охоплюють, в принципі, всього населення. Тому що є ще населення, громадськість, громадська думка, те, що називається, яка дуже часто відрізняється від першої, від другої, і тим більше від третьої. Тобто, чи не вдалося вам відчути щось, як в'єтнамці, власне, на рівні суспільства?
Тому що ну, досвід мій, наприклад, там, спілкування з цими ж китайцями, де ми бачимо, що, наприклад, беремо Україну як актуальну для нас тему, і, наприклад, США як актуальну тему для китайців. І ми бачимо, що політичний, науковий, медійний і громадське, не буду казати про громадянське суспільство, але про громадськість, це чотири абсолютно різні сфери і різні позиції, різні точки прикладення цієї думки. То як ви відчуваєте, що відбувається в В'єтнамі з цього? Те саме стосується от Японії. В двох словах буквально цікаво просто, як все-таки японці до цього ставляться. Так, дякую за запитання. Насправді, коли я говорила про медіадискурс, то він включає в себе не лише офіційні ЗМІ, але й весь дискурс, що ми знайшли на теренах інтернету, да, це і соціальні мережі, і форуми. От, в тому числі ми розглядали не лише ЗМІ внутрішньо-в'єтнамські, але й в'єтнамські діаспори, ЗМІ діаспори. У них зовсім інша думка. Якщо характеризувати їх окремо, то абсолютно різне. Якщо офіційні ЗМІ в'єтнамські – це одна позиція, звичайно, там вони дуже схожі до політичного дискурсу. ЗМІ в'єтнамської діаспори в різних країнах кардинально протилежні, вони якраз більше виражають ту громадську думку, про яку ви згадали. І там більш вороже настроєні акценти є. Дуже часто це проявляється навіть в номінаціях, як називають Китай. Якщо в'єтнамські внутрішні ЗМІ називають Китай звичайним словом, ну, в в'єтнамській мові просто кілька є слів на позначення країни, більш нейтральні, більш культурні і якісь розмовні, застарілі слова, які зараз актуалізуються і набувають трошки такого пеоративного значення, от, то от, в ЗМІ діаспори якраз дуже часто звучить така номінація, якщо перекласти «комуністичний Китай». Тобто вони не просто говорять «Китай», комуністичний Китай. І це звучить, ну, так трошки зневажливо. Тобто це не просто констатація, що там такий лад, а це як от, порівняти, як в газетах української діаспори в Америці дуже часто казали радянська Україна, да, і комуністична Україна. От, тобто вони совітська, да. От вони розрізняли. От щось, от така конотація є в цього терміна. Так само, звичайно, якщо дивитись форуми, соціальні мережі, там ще будуть інші номінації, ще більш різкі. Просто Китай і китайці не називаються Китаєм, а називаються такими різними словами. Ну, не, це не брані слова, але вони зразу, навіть чи самими цими словами, видно ставлення от, до країни і до цих людей. Тому, звичайно, відрізняється громадська думка і офіційна. Ну, я маю, очевидно, одразу сказати, що я за фахом не лінгвіст, я загалом досліджую історію японської філософської думки, і тому, відповідно, я підходив до цієї проблеми також більш в плані історії ідей. Я не аналізував тексти, скажімо, японської преси, на японських газет, або тим більше форуми. Я зосередився на поглядах провідних представників паназіатизму, там, починаючи від доби Мейдзі, включно там з такими представниками, як Таяма Міцуру, Кокура Тенсінкі, Таікі, Окава Сюмеї і так далі. Ну і до уже до нашого часу. От щодо нашого часу, то я аналізував статті японських аналітиків, економістів, політологів, а також виступи японських політиків, там переважно прем'єр-міністрів, таких як Койдзумі, як Хатаяма тощо. Ну і також, на жаль, під час проведення цих досліджень у мене не було можливості відвідати Японію, тому я не знаю, які настрої серед пересічних японців зараз існують на цю тему. Це може бути темою окремого дослідження, і більш того, я думаю, що ними мають займатися соціологи, які мають
не просто там поспілкуватись з десятком японців, а якось репрезентативне дослідження провести. Ну, я певен, що в Японії такі дослідження проводяться, тому що японська соціологія дуже така розвинена наука і дуже активно працюють дослідники в цьому плані. От, ще можу сказати, що так от, як зазначив Віктор Олексійович на самому початку, в японському дискурсі також можна простежити відродження певних старих ідей, які ще там датуються кінцем 19 століття. В сучасних статтях, от, в виступах політиків знову виникає тема спільної культури доубунка, спільної культури азійських народів і насамперед спільної культури от, японців і китайців, з апеляція до спільних цінностей традиційних, буддійських, конфуціанських тощо. От, в цьому плані, безперечно, знання передісторії того, що відбувається зараз, воно дуже важливе для того, щоб розуміти, що відбувається, про що, власне, говорять сучасні японські політики. Політики і політологи, вони дуже часто звертаються до тих часів. Більше того, деякі паназійські організації, які існували ще на початку ХХ століття, продовжують існувати, ну, інколи під зміненими назвами в сучасній Японії. Тобто там є навіть така пряма спадковість ідей. От, загалом можна сказати, що ставлення до Китаю, його ролі, от, згідно з тими джерелами, які я опрацьовував, в сучасній Японії є також неоднозначним. Тобто, з одного боку, всі усвідомлюють величезне значення Китаю, його економічне зростання і його значення загалом світовій, в сучасному світі загалом, не тільки в сучасній Азії. От, зрозуміло, що побудова цієї от східноазійської спільноти, про яку багато говорять і в Японії також, це є проєкт неможливий без залучення активного, в першу чергу, Китаю. З іншого боку, можна виділити от оптимістів, які сподіваються на те, що Китай буде розвиватись як миролюбна країна, яка буде сприяти розквіту всього регіону, і що буде знайдена якась модель гармонійного співіснування Японії і Китаю в Азії, оскільки Японія від своєї ролі лідера регіонального відмовлятись не збирається. А з іншого боку, є песимісти, які розглядають підйом Китаю як загрозу в усіх сенсах, і в тому числі військовому, ну і от конфлікт навколо островів Сенкаку якраз є в цьому плані дуже таким важливою темою. Деякі японські політичні аналітики навіть виступають за більш тісну співпрацю Японії зі Сполученими Штатами, як на противагу КНР. Тому тут не можна казати про існування якоїсь єдиної думки в сучасній Японії. Ну, яка тенденція виявиться домінантною, це покаже, очевидно, майбутнє. От нинішній етап розбудови східноазійської спільноти, він запланований до 2020 року. Тому, я сподіваюся, ми зможемо побачити, який буде успіх чи неуспіх цього проєкту. Є така цікава формула, дуже коротка, про те, які відносини у Японії та Китаю. Вона звучить так. Холодні політичні і гарячі економічні. Хоча інколи виникають і холодні, і економічні, так само відносини. Це конкуренти, потрібно розуміти. І дійсно, ще раз на це потрібно наголосити, саме в Японії наприкінці 90-х років відроджується теорія або гіпотеза, або там концепція китайської загрози, і вона підтримується Сполученими Штатами Америки.
І саме з японською точкою зору ведуть боротьбу китайські політологи. Саме в Японії виникає вперше думка про необхідність відтворення старого нового шляху шовкового. Саме там. Наприкінці так само 90-х років. Тобто це така конкуренція, вона концептуальна. І звичайно, що там погляди на Китай дуже різні. Дякую. Ще питання, прошу. А як в Кореї? Я перепрошую, пане Ігорю. Ні, не ви були першим. Я перепрошую. Потім ви. Да. Якщо розглянути історію міжнародних відносин Китаю і міжнародну правову доктрину Китаю, то ми побачимо, що в певні періоди Китай вибудовував свої відносини з іншими державами за допомогою різних теоретичних концепцій. Тобто в певні періоди домінувала концепція світоупоряджувальної монархії. З деякими країнами вони застосовували рівноправну дипломатію, потім 5 принципів мирного співіснування. Сьогодні в контексті розбудови великого шовкового шляху, як Китай розбудовує свої відносини з іншими країнами, якби за допомогою яких теоретичних концепцій? Якщо дуже коротко, то нова концепція «Один пояс, один шлях» або ініціатива поясу та шляху – це є концепція нової відкритості Китаю. Якщо більш загально казати про зовнішню політичну концепцію, то вона завжди була у двох фазах за всі тисячоліття. Там або закритості, або відкритості, так, якщо дуже коротко. Да? Але сьогодні вони це називають саме так – нова відкритість. Це нова модель взаємовідносин Китаю зі всіма країнами світу. Інклюзивність, відносини, які мають бути корисними для кожної з країн. І я зверну вашу увагу на те, що, наприклад, ініціатива «Пояс-шлях» – це не організація, вона не має статуту, вона не має ніяких документів, вона не має якоїсь там конкретної штаб або місця, або штаб-квартири. Є інструменти, є фінансові, економічні пропозиції, але все ж таки це не організація. Це зовсім інша модель міжнародних відносин, коли кожен може долучитися. Тому ідеї гармонічного суспільства, гармонічних відносин, відсутність однієї країни, яка має монополію, ну це йдеться, звичайно, про Сполучені Штати Америки, проти біполярного світу, будь-якого напруження. Тому що ідеї Китаю сьогодні – це ідеї комерції, а комерція, гроші потребують миру. Тому концепція така, нам потрібні гармонійні відносини і вибудовуємо економічні, шукаємо економічну вигоду. Можна тоді у зв'язку з цьому, як ви вважаєте, яка роль буде Шанхайської організації співробітництва? Чи посилиться його? Дуже цікаве питання, тому що, наприклад, напередодні початку роботи 14-15 травня в Пекіні першого форуму міжнародного рівня «Пояс-шлях», що ми побачили? Ми побачили демарш прем'єр-міністра Індії, який звинуватив Китай в експансіоністській позиції. Але він виступив проти ініціативи, але разом з Пакистаном вступили до Шанхайської організації співробітництва. Тому Шанхайська організація, вона, звичайно, все більше буде китайською або вже повністю китайською, хоча за походженням вона казахстанська, тому що запропонував її Назарбаєв, колись підтримала Росія, а фактично розвинула в Шанхай, через шанхайський формат Китай. Тому, скоріш за все, це буде інструмент інституалізації певних регіональних ініціатив і залучення країн, які між собою мають складні відносини, наприклад, Пакистан та Індія, для того, щоб все ж таки вирішувати головну ідею голови КНР Сі Цзіньпіна – ініціатива «Пояс-шлях». Ну, це на мою думку. Ще питання? А, у пана Ігоря було питання, і ми завершуємо. Час впливає. Як в Кореї дивляться на Китай? Ви тут бачите корейців? Це якщо, я правда не знаю, кого запитати. В якій Кореї? Це якщо... Почнемо за головну. В якій Кореї? Це якщо без політики, з культурного точки зору. Так в якій Кореї? Сеул. Хтось може відповісти про Корею? Ну, можна сказати так, що Корея, Сеул був перший, хто підтримав один пояс, один шлях в Азії. Корея – це один з головних партнерів. Ну, на сьогодні, скажімо так, все ж таки з точки зору зовнішньої політики, для Китаю головною проблемою є
ймовірність, нехай теоретична, створення однієї Кореї. Тому що, на думку китайських керівників, у разі утворення однієї Кореї на кордонах з, а це буде одна Корея демократична, звичайно, не комуністична, то вони отримують більш впливову присутність Сполучених Штатів Америки. Тому вони проти того, щоб виникла така держава, і підтримують той стан, який є на сьогодні. З денуклеаризацією, з усіма іншими цими питаннями, але все ж таки за дві країни. Країни вони виступають постійно. На жаль, ми маємо завершити. Дуже дякую всім, хто прийшов. Ще раз пропоную завантажити книжку, прочитати. Сподіваюсь на продовження дискусії в різних форматах, конференціях, круглих столах. Запрошуємо на наступні наші заходи. Користуючись нагодою, скажу, що 26 вересня відбудеться 11-та міжнародна наукова конференція «Китайська цивілізація, традиції та сучасність». Тому приходьте, виступайте, спілкуємось. Дякую. Всім дякую. Парамет.